події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Курс додому. Росія повертає Україні захоплені у Керченській протоці кораблі, коли прибудуть судна. Бюрократична стихія. Чому на Буковині після страшної негоди люди вже 4 місяці не можуть отримати обіцяну допомогу? Невічне місто. Венецію затоплює з новою силою. Чи переживуть історичні пам'ятки негоду? Катери, захоплені в Керченській протоці рік тому, у понеділок передадуть Україні. Про це повідомляють російські ЗМІ. Мова про судна «Нікополь», «Бердянськ» та «Яникапу». Самого ранку їх у супроводі російської берегової охорони вивели з Керченської протоки. За нашими кораблями у бік Криму з українських портів вийшли 3 буксири. Вони вже обігнули південний берег півострова. Відомо, що передача має відбутися у нейтральних водах, ймовірно, неподалік мису Тарханкут, повідомляють ЗМІ. У Харківській лікарні помер 3-й військовослужбовець, який постраждав під час вибуху у Балаклії. 43-річний водій отримав численні осколкові поранення. 2 дні чоловік перебував у реанімації, однак врятувати його не вдалося. Нагадаю, у п'ятницю на Балаклійському арсеналі під час завантаження машини сталася пожежа. Вибухнули 20 двигунів до ракет. Загинули 2 саперів. У лікарні і досі залишаються 3 військових. Наодинці з бідою на Буковині досі оговтуються від наслідків негоди, яка вирувала тут наприкінці літа. Тоді сильний град побив будинки у райцентрі Сторожинець. Без даху лишилося понад 2,5 тисячі домів. Але відновити їх люди змушені були брати кредити. А чому жителям досі ніхто не допоміг, мої колеги спробували з'ясувати. Серпень, райцентр Сторожинець. Тоді негода вирувала лише півгодини, та лиха наробила чималого. У будинку Лариси Скицько стелю залатали лише напередодні. Понищило потолки в хаті, криша на хаті, криша на прибудові, сарай, шопра. Все потрібно міняти. Щось поміняли, а щось немає сили. Град нищив усе на своєму шляху. У цій школі стихія повністю зруйнувала дах і перекриття. Пошкодила фасад, повибивала шибки. Затопило приміщення бібліотеки, учительської та медпункту. Страх, великий страх, тому що це все лилося з усіх сторін. З усієї криші, в кожному куточку. Вода почала литися з 2-го поверху на 1-й поверх. Ми вже бігали, збирали ту воду, не знали, де дітися. Без покрівлі залишилися 2 тисячі приватних будинків, 18 багатоповерхівок і 5 шкіл. Залишки побитого шиферу на цей склад звозять і досі. На міському звалищі вже не вистачає місця. Тут десь процентів, може 15, може 20 битого шиферу з усіх будинків. Загальна десь площа битого шиферу 250 тисяч квадратів. Щоб відновити будинки, місцеві жителі влізли в борги – понад 16 мільйонів гривень. Міська рада досі не сплатила будівельникам, які погодилися в борг ремонтувати школи. Будівельники дзвоня, требують грошей. Ми звертаємося в міську раду. Міська рада не має звідки. Кожен день по 100 чоловік звертаються до влади. Вони вірили в те, що буде компенсація. Ми в своїй можливості 1 400 000 гривень дали по 1400 чоловікам, дали по 1000 гривень. 50 звернень ми написали в різні інстанції. От. І тільки поки негативні відповіді. Загалом стихія завдала збитків на понад 100 мільйонів гривень. Попри обіцянки чиновників, люди й досі не отримали компенсацій. Громадські активісти переконані, необхідну суму можна назбирати, якби не гальмування з боку обласних чиновників. Кабмін написав: окей, ми прийняли до відому, зробіть, будь ласка, так, як належить по закону. Тобто, щоб міська рада прийняла рішення, що в неї немає коштів, районна рада прийняла рішення, що немає коштів, і обласна рада прийняла рішення, що немає коштів. Обласна рада прийняла рішення, що в неї немає коштів, бо ми були позавчора. Ну, тобто, срок цей обмін документами, оце наше, як це, електронний документооборот, оцей побіг він між цими, між державними структурами, от він заповільнює цей процес. І зараз, розумієте, от, зараз приїде якась комісія, да, 80% дахів перекрито. От іди докажи, що у тебе була розбита криша. У Сторожинці тим часом написали ще одне звернення до профільного міністерства. Просять грошей, щоб хоча б розрахуватися з будівельниками і виплатити мінімальну компенсацію містянам. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область.
На Миколаївщині зайнявся приміський дизельний потяг. Він прямував до обласного центру, коли під час руху біля однієї зі станцій почалася пожежа. Рятувальники прибули на виклик, коли вогонь охопив тягач та останній вагон. Полум'ям охопило площу близько 50 квадратних метрів. Решту вагонів відчепили та відправили з пасажирами до місця призначення. Ніхто не постраждав. Причини загоряння з'ясовують правоохоронці. П'ятеро людей загинули внаслідок стрілянини у Каліфорнії. Усі члени однієї родини. Трагедія сталася в місті Сан-Дієго. Сусіди подзвонили в поліцію та повідомили, що чули постріли в будинку поруч. Коли патрульні прибули на виклик, то знайшли тіла чоловіка, його дружини та трирічного хлопчика. Ще трьох дітей з вогнепальними пораненнями ушпиталили, двох з них лікарям врятувати не вдалося. Поліція у стрілянині підозрює главу сімейства. Слідчі вважають, що спершу він застрелив родину, а потім покінчив із собою. До нас надійшов виклик від сусідів загиблих. Поліцейські прибули на місце за кілька хвилин. Коли постукали в двері, ніхто не відповів. У вікно вони побачили тіло дитини, усе в крові. Офіцерам довелося вибити вікно, всередині знайшли ще кількох людей з вогнепальними пораненнями. Родичі загиблих шоковані. Ми щиро їм співчуваємо. 20 тисяч людей вийшли на антиурядові протести у Тбілісі. З прапорами Грузії і ЄС та НАТО пройшли ходою до парламенту. Серед мітингарів – лідери найбільших опозиційних партій. Від депутатів вимагали призначити дострокові парламентські вибори наступного року. Також закликали до відставки уряду та нинішнього складу ЦВК. Протести в Грузії почалися в четвер після того, як народні обранці провалили голосування за виборчу реформу. Вона передбачала перехід від змішаної до пропорційної системи. Це була одна з обіцянок влади після масових протестів у Тбілісі влітку цьогоріч. Цей уряд багато разів дурив нас. Усе, що ми маємо, це пусті обіцянки, які ми чуємо вже багато років. Це найбільш корумпований і некомпетентний уряд в історії незалежної Грузії. У Гонконзі не стихають запеклі сутички демонстрантів із поліцією. Сьогодні митингарі спорудили катапульти для запуску пляшок з коктейлями Молотова та кидали їх у силовиків. В одного з правоохоронця влучили стрілою з лука. Він дістав поранення ноги. Поліція для розгону мітингувальників застосувала сльозогінний газ, гумові кулі та водомет. Нова хвиля протестів в автономії піднялася після загибелі одного з активістів 8 листопада. 22-річний студент помер під час заворушень від травм. Ситуація загострюється щодня. Іноді здається, що ніхто не хоче дослухатися до наших вимог. Влада не йде на контакт. Їй байдуже до того, чого прагне молодь. Тож я не думаю, що цей конфлікт скоро вичерпається. Буде ще спекотніше. Мало хто в Гонконгу тішиться з того, що відбувається на вулицях. Будівлі понівечені, людям складно добиратися на роботу, бо постійні перебої з транспортом. Проте в усьому винен уряд, бо якби все було добре, протестів би не було. Бензинові протести в Ірані. За даними місцевих ЗМІ, жертвами сутичок із поліцією за два дні стали 25 людей. Втім, влада повідомляє лише про одного загиблого. Майже на всій території республіки обмежили доступ до інтернету та відключили найбільших мобільних операторів. Масові акції в країні почалися в п'ятницю після рішення уряду вдвічі підвищити ціни на пальне та обмежити його продаж. Іранці побоюються, що тепер здорожчають і інші продукти та громадський транспорт. В уряді ж кажуть, що виручені кошти хочуть спрямувати на допомогу бідним. Італійська Венеція у полоні водної стихії. Сьогодні місто пережило новий пік повені. Рівень води піднявся до позначки 1 метр 60 сантиметрів. Збитки від великої води вже оцінюють в мільярд євро. Продовжить Тетяна Логунова. Волонтери у гумових рукавичках обережно гортають і просушують старовинні партитури. Нотні записи скарб консерваторії імені Бенедетто Марчелло теж постраждали від великої води. Керівництво музичного закладу через соціальні мережі звернулося до жителів Венеції і попросило людей допомогти врятувати рідкісні музичні матеріали.
Такої сильної повені у Венеції не було вже півстоліття. Місто на воді повільно перетворюється на місто під водою. Уряд Італії оголосив надзвичайний стан і пообіцяв людям відшкодувати збитки, завдані стихією. Приватні особи отримують до 5 тисяч євро, а підприємці, у яких постраждав бізнес, – до 20 тисяч. У Венеції вже побували усі впливові італійські політики. У воді промочили ноги прем'єр Джузеппе Конте і лідер ультраправої Ліги Півночі Матео Сальвіні. Багато у місті і туристів, хоча історичні пам'ятки час від часу закривають для відвідувачів. А ходити містом доводиться по коліна у воді. Мер Венеції оголосив про відкриття спеціального рахунку і закликав туристів переказувати кошти на ліквідацію наслідків повені. Це правильна ідея. Місто дуже красиве, відоме на увесь світ своїми історичними пам'ятками. Його необхідно зберегти. А допомога Венеції точно знадобиться. Я думаю, щоб ліквідувати наслідки стихії, потрібно буде дуже багато грошей. Якщо туристам у місті раді, то журналістам не дуже. Я хочу подякувати усім, хто працює в таких умовах, від співробітників комунальних служб до медиків і карабінерів. Я бачу тут і групу, яка знімала фільм, але їх я відправив геть. Немає нічого гіршого, ніж спекуляція на таких подіях. А ці фото затопленої міської ради Венеції опублікували не журналісти, а один із місцевих політиків. І розповів, що велика вода прийшла у будівлю якраз під час обговорення бюджету на наступний рік. За іронією долі, через кілька хвилин після того, як більшість відмовилася виділяти додаткові кошти на боротьбу зі змінами клімату. Кліматичні зміни та халатність політиків – головні причини повені у Венеції. Принаймні, за версією італійських ЗМІ. Вони повідомляють, що у місті вже давно мала бути збудована система мобільних бар'єрів «Мойсей», яка б захищала від сезонного підняття рівня води. Але через корупцію і бюрократію проект так і не закінчили. Більше того, деякі вже готові конструкції вкрилися іржею. Прем'єр Італії, втім, запевняє, Мойсей майже готовий і обіцяє, що будівництво завершиться через 2 роки. На понеділок він скликав екстрену нараду з цього приводу. Тим часом Венеція чекає на нове підняття рівня води. У місті оголосили найвищий рівень небезпеки. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ні вибачень, ні каяттям. Британський принц Ендрю вперше дав розлоге інтерв'ю щодо причетності до масштабного секс-скандалу. Зокрема, про дружбу із засудженим злочинцем Джефрі Епштейном та інтимних стосунках із 17-річною американкою. Подробиці далі. Віч-навіч із ведучою, жодних заборон щодо запитань, перша спроба пояснити, що ж сталося. Син королеви, принц Ендрю, сам ініціював розмову з пресою. Ми тут у Букінгемському палаці за дуже незвичних обставин. Дійсно, не часто членів королівської сім'ї допитують про участь у секс-скандалі. Причина цьому – давня дружба із американцем Джефрі Епштейном. Це мільярдер, якого засудили за сексуальні злочини, зокрема, залучення неповнолітніх до проституції. Навіть після виходу Епштейна із в'язниці принц продовжував відвідувати його у Нью-Йорку. У його будинку мені було зручно зупинятися. Я багато про це думав. Тепер я розумію, що це було неправильно. Я визнаю, що моє рішення було затьмарене через те, що я людина високих моральних чеснот. На цьому відео видно, як принц проводжає молоду жінку. Це один із багатьох маєтків Епштейна. А ось фотографія з вечірки, організованої мільярдером. Ця дівчина – 17-літня Вірджинія Робертс. Каже, за вказівкою Епштейна тричі мала інтимні стосунки із британським принцем. Чи пам'ятаєте ви знайомство з Вірджинією Робертс? Ні. Ви знаєте, що ніколи не зустрічали її, чи ви просто не пам'ятаєте цього? Я не знаю, чи зустрічав її. Я не пам'ятаю зустрічі з нею. Це я на фотографію, але чи моя це рука на талії, чи це щось... Я не пам'ятаю такої ситуації цієї фотографії. Це інтерв'ю мало поставити крапку у темі секс-скандалу та участі принца в ньому. Втім, викликало ще більше обурення. Адже ані вибачень, ані каяття щодо дружби із секс-злочинцем із уст його високості не прозвучало. Чи шкодуєте ви про дружбу з Епштейном? Зараз все ж таки ні. Причина цьому така. Люди, яких я зустрів, та можливості, які переді мною відкрилися завдяки йому, були насправді дуже корисними. У Букінгемському палаці інтерв'ю сина королеви не коментують. Хоча відомо, що її величність дала згоду на зустрічі з пресою. Наразі ж очевидно, що спроба пояснити дивну дружбу із американським мільярдером провалилася. Анна Філь, Світлана Чернецька, подробиці телеканал «Інтер».
Червона доріжка для королівської родини, щоправда, не справжньої, а телевізійної. У Лондоні відбулася прем'єра третього сезону серіалу «Корона». Чому актори вибачаються перед королівськими особами, яких зображають, та чого чекати від нового сезону популярного серіалу, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Королева Єлизавета ІІ, принцеси Маргарет та Анна, принци Філіп і Чарльз. На червоній доріжці в центрі Лондона – телевізійна королівська сім'я. Це повністю новий акторський склад серіалу «Корона». Адже в стрічці йдеться про 60-70-ті роки британської монархії, тобто герої стали старшими. Ці марки демонструють елегантний перехід від молодої жінки до… старушенції. Зрілого суверена. Саме завдяки ролі королеви Олівія Колман отримала свого першого Оскара на початку року. Щоправда, грала іншу британську правительку – Анну Стюарт. У «Короні» вона тепер Єлизавета ІІ. Величезні зміни. І нічого з цим не подієш. Залишається лише змиритися. У третьому сезоні її величність чекають непрості часи – політичні та економічні заворушення, зокрема протести шахтарів. Уперше глядачі побачать кохану принца Чарльза Камілу. У стрічці йтиметься також про складний шлюб сестри королеви – принцеси Маргарет. Актори, втім, лише нагадують – не все, що на екрані – правда. Дивіться, це художній вимисел. Так, там є справжні історичні події, але ми створюємо драму, тож усі це мають розуміти. Навіть сама її величність є фанаткою цього серіалу, хоча відомо, що деякі епізоди її засмучують. Тим паче, що більшість приватних розмов вигадані. Звісно, коли я уявляю, що королівська сім'я дивитиметься цей серіал, я нервую ще більше. Хоча я готовий побитися об заклад, що не всі його дивляться. Мені видається, що принц Філіп не з тих, хто буде дивитися серіали. Йому, мабуть, до вподоби документальні фільми. Я сподіваюся, що серіал її гарно розважить, і вони не сприйматимуть його надто серйозно. Хоча мене він не на жарт дратував. Але будемо сподіватися, що вони просто посміються над ним. А ще пробачать нам те, що ми погодилися на цю роботу. Ми всі чимось пожертвували та подавили себе справжніх. Це не вибір. Це обов'язок. Хай там як, а фанатів серіалу чимало. Це одна з найочікуваніших прем'єр сезону. Це лише третій сезон «Корони» із запланованих 6. Серіал має охопити життя її величності Єлизавети ІІ аж до нинішніх днів. Найчутливішим сезоном для королівської родини має стати наступний. У ньому з'явиться леді Діана і покажуть перипетії першого шлюбу майбутнього короля принца Чарльза. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Найгучніша українська театральна прем'єра цієї зими «Толік Молочар» відбудеться вже за 3 тижні у столиці. У п'єсі за мотивами оповідань Шолома Лейхама взяли участь зірки українського театру та кіно. З акторами поспілкувалась Ірина Розова. «Толік Молочар» – алюзія на історію Шолом Алейхема «Тев'є молочник». Подія трагікомедії Максима Курочкіна розгортається у Боярці під Києвом. І на відміну від оригінальних оповідань у 86-му році 20-го століття. На фоні Чорнобильської катастрофи українці та євреї раптом усвідомлюють своє коріння та розуміють, що вони не просто радянські люди. Наш «Толік Молочар» – це зовсім інша історія, ніж «Тев'є молочар». Максим Курочкін, автор п'єси, надихався «Тев'є», але розповів зовсім іншу історію, яка має деякі паралелі і деякі спільні змісти з легендарними оповіданнями Шолома Лейхема. І я думаю, що після цієї вистави ніхто вже не вийде з зали колишньою людиною. Головну роль молочаря Толіка отримав український телеведучий Олексій Суханов. За його словами, цей образ виснажливий, складний, але цікавий. Хоча Олексій і має багатий театральний досвід, цього разу, аби вжитися в свого персонажа, вигадав незвичний спосіб. Я вагітний Толіком, якого треба народити до 8 грудня. Він з дитини перетворюється на такого справжнього чоловіка. Відповідального, люблячого, цінуючого батька. Він здобуває того, чого його позбавила радянська система – коріння. Мені здається, що це роль, про яку
можуть мріяти професійні актори. Визначна роль. Режисер антрепризи – ірландець Оуен Лінсі. Серед виконавців – і зірки сцени, і дебютанти. Так Борислав Береза, відомий український політик, вперше спробує себе в ролі Равіна. Сьогодні під час репетиції актори привітали з ним народження свою колегу Руслану Писанку. Руся, ти неймовірна, ти чудова, ти феєрична, ти талановита. Що хочеться тобі побажати? Щоб в тебе не зникало бажання з нами грати, а в нас була така можливість. І головне, щоб ти отримала задоволення від життя. Русічка, ти знаєш, я так вдячна життю за те, що я тебе зустріла, тому що коли я дивлюсь, як ти існуєш в процесі творчості, це так цікаво. Я дуже хочу, щоб це була не остання наша вистава разом. Я бажаю тобі щастя. Від щирого серця хочу привітати тебе з днем народження. Побажати тобі яскравих творчих звершень, здоров'я, завжди бути радісною, усміхненою, позитивною, такою, якою ти насправді є. Головне – собі не зраджувати. Обнімаю, цілую, дай Боже. Хочу їй побажати побільше ролей цікавих і в кіно, і в театрі, побажати їй міцного здоров'я і щоб всі її мрії здійснювалися. Дякую, Русланочка, з днем народження. Люба, рідна Руся, я дуже тобі вдячна, що ти з нами, незважаючи на свій щільний графік. Я не уявляю іншої Голди, іншої дивовижної єврейської жінки, яка була у цій виставі, хоча у нас був величезний кастинг. Те, що ти робиш, це диво, це створення архетипу якоїсь світової жінки, яка потрібна кожному чоловікові, яка мама, яка дружина, яка дочка. Я хочу сьогодні відверто побажати тобі сили. І щоб ніхто і ніщо не став на заваді тому цієї великої справи, яку ти робиш. Люблю, ціную, вітаю. Прем'єра вистави «Толік Молочар» відбудеться 8 грудня у столичному міжнародному центрі культури і мистецтв, більше відомому як «Жовтневий палац». Ірина Розова та Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Сльози щастя. Сьогодні у світі відзначають день передчасно народжених дітей. І напередодні Кропивницький пренатальний центр відвідали батьки з малюками, які народилися з критичною масою тіла, аби подякувати за порятунок. Зворушливі історії у нашому сюжеті. Братики Ілля та Ярослав на руках у мами та бабусі. Усміхнені й допитливі. А ще у квітні цього року їхнє життя було під загрозою. Народились на 36-й неділі з вагою 2500 і кіло 310. Зараз ми вже 9300. Страшно було. Страшно було. Було багато переживань. Ну, зараз одні тільки позитивні емоції. З'явитися на світ цим малюкам допомогла лікар-акушер Валентина Степанівна. У професії вже понад 30 років. Каже, раніше передчасно народжені малюки мали невеликі шанси вижити. Без апаратури, без медикаментозної підготовки, без допомоги держави, це все би було, це взагалі просто не состоялось би. Я то вже давно працюю, я сталкивалась з тим, що ці діти народились, і вони не могли вижити просто, вони умирали. Це була така печаль, така тоска. А зараз серце радується, сльози на очах. За цей рік у Кропивницькому перинатальному центрі з'явилось більше як півсотні поспішайок. І майже всі вони сьогодні здорові і веселі малюки. Безцінний шанс на життя такі діти отримали 7 років тому, коли на базі обласної лікарні створили сучасний перинатальний центр, на той час перший в Україні. Створення перинатальних центрів – це дуже правильне було рішення. Да? Тому що дійсно у нас дуже був великий відсоток дитячої смертності. І наша Кіровоградська область була лідером в цих цифрах і по материнській смертності і по дитячій смертності. Да? Тому, мабуть, перший перинатальний центр був відкритий іменно в Кіровоградській області. На свято поспішайок у перинатальному центрі зібралося понад 30 дітей з родинами. Їх тут розважали, частували, а всі разом раділи життю. А найсолодшим подарунком для поспішайок та їхніх батьків став святковий торт. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Подробиці телеканал «Інтер», Кропивницький. Урожай ківі зібрали на Закарпатті. Більше тонни екзотичної ягоди виростив селекціонер із Ужгорода.
Мої колеги розкажуть, як заморська смокота прижилася в Україні. Слово Мар'яні Мартин. На території цього будинку, майже в центрі Ужгорода, вже близько 20 років плодоносять ківі. Ще 1997-го Генріх Стратон разом із батьком вивели морозостійкий ківі. Селекціонери кілька років експериментували з насінням, перш ніж з'явилася перша ліана екзоту. Бачимо стовбур ківі, якому більше 15 років. Це один із перших посаджених на цій ділянці. Бачите, наскільки це мощна ліана, які в основі не мощні стовбури і здорові. Закарпатський ківі витримує морози до мінус 20 градусів. У догляді невибагливий, не боїться і місцевих шкідників. Саме тому вирощувати його дешевше, ніж звичайні для українців фрукти. До прикладу, яблука. Зібрані у кінці осені плоди ківі сортують. Ми калібруємо. Ці, що маленькі, вони йдуть на джеми, на варення, а ці вже підуть для такого вживання або на супермаркет, або до столу. Спеціальної технології збору врожаю, каже селекціонер, немає. Коли ківі стає дещо м'яким при надавлюванні, це найкраща пора збирати врожай. Генріх переконує, закарпатський ківі нічим не гірший від заморського. Тож перевіримо. Так, ми нарвали ківі. Давайте перевіримо, який він всередині. Так, для цього ми його розрізаємо. Бачимо серцевина білого кольору, бачимо насіння. Смачний ківі. Цього року врожай ківі щедрий. Плоди можуть зберігатися аж до літа. Частину зібраного господарі планують продати. Щось перероблять. Це джем, зроблений з ківі. Без кипячення, для того, щоб вітаміни зберігались. Сладкі, можна додати кондитерське ізделіє. Навчилися закарпатці готувати з ківі ще й різноманітні напої. Ківіски, вино з ківі, а ще ківовицю. Це фруктова горілка, натуральна фруктова горілка, яка робиться з плодів. А це ківовиця, вона прозора. Можемо налити. Можна сказати, що плодами ківі пахне, але має свою специфіку. Генріх переконує, ківі не просто невибаглива рослина і смачний екзот. Це вітамінна бомба. Адже в одному фрукті стільки вітаміну С, як у трьох лимонах. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. З якої нагоди сотні українців зібралися у Центральному соборі Нью-Йорка, як самозванка потрапила на Державну службу США та за яку суму у Канаді продали елітну корову? Про це та інше далі в нашому огляді. Видовищно та шляхетно. Ліхтарі у вигляді морських тварин засяяли в ботанічному саду Парижа. Там розпочалося щорічне світлове шоу. Тема нинішнього – захист світового океану від забруднення і змін клімату. Інсталяції, які сягають 30 метрів в довжину і 10 у висоту – творіння рук китайських майстрів. Загалом програма налічує 50 сцен, де задіяні тропічні риби і загадкові істоти, які переховуються в безодні та фауни полярних областей Землі. Півтисячі років виповнилося столиці Куби. З цієї нагоди в Гавані відбулися народні гуляння. Напередодні ювілею нічне небо над містом осяє в барвистий феєрверк. Чи не усе місто вийшло на набережну Маликон, щоб помилуватися піротехнічною виставою? З нагоди свята міста Святого Христофора, це частина повної назви Гавани, по відеозв'язку кубинців привітав Папа Римський Франциск. Раніше країну відвідала і іспанська королівська пара. Золоте теля. За рекордні 106 тисяч доларів у Канаді продали унікальну корову породи «Чорний ангус». Купила дорогоцінний лот канадська компанія з розведення великої рогатої худоби. За словами представника аукціону, ця покупка стала найдорожчою за всю його 52-річну історію. Виручити таку привабливу суму за елітну корову ніхто не сподівався, хоча очікували, що битва буде запеклою. Самозванка на державній посаді. Американські ЗМІ виявили, що кваліфікація однієї з високопоставлених співробітниць Держдепартаменту 35-річної Міни Чанг вельми сумнівна. З розслідування телеканалу NBC News витікає, що жінка підробила обкладинку Time і збрехала про свою освіту і професійні досягнення. Завдяки чому у квітні потрапила на відповідальну роботу із шестизначною зарплатою в американський Держдеп. Там на цю інформацію поки не відреагували. Свято Милосердя. З нагоди Всесвітнього дня бідних у Ватикані нагодували 1500 нужденних. Традиційно обід влаштували в залі Павла VI у Ватикані. Частування із людьми розділив і понтифік Папа Римський Франциск. Накрити 150 столів та наготувати страви допомогли волонтери з усієї Італії. Гроші зібрали завдяки благодійним пожертвам.
Молебен за Україну у середмісті Великого Яблука. У Центральному католицькому соборі Нью-Йорка вшанували пам'ять жертв Голодомору. На молебен до храму Святого Патрика прийшли сотні парафіян. Під час меси виступив і постійний представник України при ООН Володимир Єльченко. У своєму зверненні до вірян він згадав про злочини сталінського режиму, закликав поважати свою історію та берегти українську спадщину. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.